Проїхати 100 кілометрів, щоб зібрати гроші для наших захисників. У Києві сьогодні пройшов благодійний велопробіг. Там можна було побачити і наших колег. Хто доєднався до ініціативи та як готувалися до старту учасники. Репортаж Анатолія Журавльова. На ВДНГ у Києві сьогодні велофестиваль. Повністю карбоновий, не знаю, що сказати. Універсальний велосипед, який я використовую кожен день і для тренування, для таких покатушок. Більшість учасників готувалися до гонки, дистанції і 50 кілометрів, і навіть 100. Батько, треба вже подумати, що вже не треба кидати, а я вже не можу. Мені вже тягне, тягне. Михайло вже не перше підходить до старту. Їду я, і ми вдвоєм, йому 73, а мені 77 було. І я їду, і чую, ага, це мій гонщик, моя. І я одразу танцівщиці є такою, піднімаю, чисто ногами працюю. І так він і йшов, я на друге місце, він на третє став. І ось старт. Велосипедисти крутять педалі. У повітрі відчувається дух змагання. Щоб випробувати себе, спробувати новий досвід, побачити інших людей, які теж катаються на велосипедах, подивитись, наскільки потужний велорух насправді в Україні. І я не очікувала такої кількості великої людей. Я катаюся на велосипеді з дитинства, дуже полюбляю, це моє хобі, таке основне в житті. Тато мій займається також таким видом спорту. Сьогодні також? Сьогодні, на жаль, у нього не вийшло, але він дистанційно мене підтримує. Велопробіг, Київська сотка, благодійний, кажуть організатори. Відомий фантаст Герберт Уеллс колись сказав, що коли я бачу людину на велосипеді, я спокійний за людство. Тому чим більше людей на велосипедах на вулицях наших міст, тим краще місто, тим воно екологічніше. Кошти будуть направлені на потреби 101-ї президентської бригади. Вона київського формування, в ній служать і воюють наші друзі-велосипедисти. Це вже не перший благодійний велопробіг. І не останній, наголошують організатори Київської велосотки. Зазначають, поки триває війна, треба підтримувати наших захисників і морально, і матеріально. Анатолій Журавльов, Василь Миновщиков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».